Вітаю вас, вельмишановні любителі нестандартних рецептів. Ну що, поки медовуха на пивних дрожжах настається, витримається, зробимо ще більш нестандартний рецептик алкогольного напою. Лимони. Вино лимонне. Колись пили таке? О, і я не пив. А будемо. Ну, я буду, а ви як схочете, теж зробите. Ну що, беремо лимони. В лимонах будемо використовувати сік і цедру. Ну, ваше здоров'я, поки пивка треба. І для початку цедру знімаємо в каструльку отак. Ну так, трошки. Не треба там повністю весь лимон вичищати до нуля. А так познімали, да і нормально. Ну, і якщо у вас лимони якісь там не еко, логічно чисті, а куплені в звичайному магазині, то зробимо одну річ. Налємо трошки водички, точніше я налью, в кастрюльку. Доведу до кипіння цю цедру і першу воду зіллю. А потім вже будемо продовжувати. Тепер налив, як бачите, 3,5 літра води, 10 лимонів у мене було. Сюди додаю родзинки, бо інакше це буде просто кисляк якийсь. Родзинки такі гарні. Ай. Смачненькі. Цукор. 1,5 кіло. І треба закип'ятити. Кипить. Вимикаю підігрів. Наливаю пивка, ваше здоров'я. І чекаємо, поки воно вихолоне, ну не пиво, а ото, що там на плиті було. Ну, градусів до 27, для того, щоб дріжджі вносити, щоб дріжджі не зварилися. А тим часом треба продезінфікувати ферментаційну ємність і вичавити сік з лимонів. Ну, вихололо моє сусло. Ну, 29 градусів нормально. Таку температуру повинні будь-які дріжджі витримати. Так що продовжимо. Виливаю це туди, де вже в мене лимонний сік. Ну, дріжджі краще було б розвести попередньо, але я так. Не хочеться морочитися. Ну що, накидав все туди і тепер ставлю гідрозатвор. І буду чекати, поки воно там забулькає, тобто забродить. І майже не забув, заміряти же ж треба було. Значить, щільність десь 26. Отже, як перебродить, знаємо, скільки там алкоголю. Ну, що, медовуха в мене на пивних дрожжах вийшла. Ого-го! Дивіться. Супер-пупер. А тим часом лимонне вино вже перебродило, вже, бачите, не булькає. Ну, пройшло 13 днів, як я його поставив бродити. Перебродило, не знаю, може воно і раніше, але не було часу, і так воно собі стояло, доходило. Ну і тепер треба розлити по пляшечках. Ну і за допомогою такої трубочки зараз в ці пляшечки поналиваю і заміряю цукристість, щоб знати, скільки ж там алкоголю. А тепер, що стосується алкоголю. Значить, тут у мене показує 6,
Отже, алкоголю не знаю скільки, бо я не пам'ятаю, скільки було. Але я потім подивлюсь, вирахую і вам напишу, ви не переживайте. Ну що, тепер оце десь 10 днів, 14 днів, ну приблизно на 2 тижні. В темне місце. І після того в холодильничок ще так днів на 10 бажано. Ну, якщо витримаю. І будемо куштувати. Ну що, прийшов час дегустувати лимонне вино. Ну, час вже прийшов давно, бо в мене тільки 2 літри залишилось. А простояло моє вино недовго, не мало в холодильничку 5 місяців. Ну, те, що достояло, а то, що не достояло. Ну, почав я його дегустувати давно. І був такий смак, знаєте, як ото бабця готує лимон з цукром в банці. Намішає, а тоді береш. І так сиропчик, ой, смачно в дитинстві було. Ну а що, тепер треба спробувати, яке воно стало за 5 місяців витримки в холодильничку. Ну що, пив би. Такий лимончик солоденький. Дуже смачно. Оце як жарко, літо, а в мене тут літо, зараз, правда, сонце десь сховалось. То отак льоду наливаєш. І так в жару. Та ви що? А якщо ще жіночку яку пригласить, то взагалі жіночка зараз там з камерою знімає. Ну нічого, потім налью. Ну що, дуже смачно. Таке кисло-солодке, приємне. Ну навіть не знаю, що сказати. Хочеться пить і пить. Ну, готуйте і самі знаєте, яке воно є. Ну, ваше здоров'я, слава Україні!